Привіт, Україна! У нашого МТЗ заболіла ліва передня лапка трошки. Колись у нього боліла права передня. Ну, це було років 3-4 назад. Потекла бортова. Ось як тут. Ось. Пішло масло. І зсередини, коротше кажучи, через сальник отой почало пропускати. Так само і на правій стороні, оце декілька років назад. Ми думали там тоді, що підшипнику, там, ну, всьому капець, але розібрали і з'ясувалося, що трошки підтягнути підшипник треба було, ну, просів, коротше кажучи. Так само будемо зараз і тут розбирати, перевіряти це діло, подивимося, яка там причина. Що, ти хочеш ним попробувати? Ну, ладно. От круто, думаєш? На п'ятерку? Та йолки, та. А ти? О! О, тут потуже, да? А ну. Ага. Не хоче. Хорошо зажато, да? Не-не-не. Надо буде ключ брати. Я думаю, давление трохи упало. Ж думаєш, нема шестерки? А ти не дивись на манометр скільки? Ні, ну якщо накачає, зараз виключиться компресор, а він не відкрутить, значить хорошо зажати. Значить більше, ніж 570 ньютон. Ну він же ж повно. А ну скільки? На ньому написано, подивись чи ні. Ну по це ж модель, що ми брали 507, до 570 ньютон. Якщо ні, то ні. Ні, хорошо зажати, так? Угу. Отак. А ну. Вона ж не повинна відпасти, тут ще ж прокладка ж. І шайби ж, по-моєму, тут ж лежать ще ж установочні ці зазори. А ну. Пежи. Ні, не смикай так. Отак можна. Ні? Де тут направляє? Це тут направляє. А, ні, пежи, ось ще у нас є болти для вижима, да. Слышиш, ну, давай по-людськи. Які? Да. Ну, а почистити там. Ну, да, давай по-людськи попробуй. Давай. Різьба є ж. Продувочний зараз. Да. Ні, так оці, по-моєму, що оце, що відкручувалися, оце вони є. Mm. Оце воно, ось. Ну, тільки вручну, мабуть, або гайковер, там зараз ми тут щось на це, так? Ми здіруємо різьбу, може. Хорош, а хорош, продовжиш. Мені кажется, вроде менша різьба. Ні, я тільки що наживлю. Нормально. Давай. 14-й на гайковерті. Давай, ти ж поки пройдеш ту, виходить, ще, да? Ага. Грязь. Яка ціна, що він там робить? Юр, ту сторону. Хорош, ту сторону. Так, це ж вона... Грязне масло, да? Ну, а яке ж? Це треба буде, наверное, поміняти сразу і тут. Бортовий. На, пробуй. А ну, повізьми, йдем. Ну, це ж тут резинове кольцо, ж, як уплотнитель, воно, як прокладка, я забув, це ж кольцо. Ойде, йде. Іде? Да, да. Так на монтажку може нормально, чи? Так. Пізлі. Ні, отут треба. Знизу, по-моєму, уж. Ні, ну він же ж знизу ж витягує його. На кольцу ще держиться, виходить. Ну, виходить, зверху. Ну і грязь це ж трошки, так. Да. Опа, все. Та диви, тут ще як з завода. Це. Конічка. Як стоїть 5-700 моточасов? Яка різниця? Сутки, не сутки, ну 5-700. Так, а що у нас там по этим? Що? По шайбам. Одинаково це ж скільки. Як? Треба ж знімати їх, чистити грязь. Так, да, ось ж, дивись. Тут же ж не этот. Ну так, ось ось. По скільки тут? Тут 4 штуки. По 4 штуки. А, тут тонші, толщі є.
Так, получается, так бы мовити, малою кров'ю, покажи, он, болти заштопорені, ну, така сама історія, як і, да, ти ліш, на правій стороні, така, така сама історія, получається, ну, сальник по-любому треба буде міняти, розбирати, але не підшивник тут не нахитнувся, нічого, получається, просто відпускаємо, знімаємо, розбираємо, сальник міняємо, ну, подивимося, зараз який номер сьогодні ж купимо. І це, міняємо сальники, заставимо, зажимаємо нормально, і все, і вся робота. Конічка тут ось, зуби. Ну да, диви, які, щас. Це, ну, по 5-700 же ж моточасу вже, щось таке. Ну, більше, ближе до 6 тисяч. Ну, в принципі, вони там не гострі, нічого. Знизу тут теж такий вигляд. Ну, коротше, що там балакать? Раніше була якість покраща, ніж зараз. 100%, так? Да? Це ж обойма цього підшипника цього. Mm-hmm. Вона не шевелиться, да, так і стоїть. Ну, до нас. Ні, ну масло, дивись, хоч і этот, ну так от нема грязі. Я поняв, один оттуда, ну, ти ж піджимаєш. Ну, тоді у нас виходить, а так воно є. Оцими болтами шайби, воно внутрішні зажимає, зажимає конічкою. А вже наружні. Ну, це довго витягнути. Ну, так, довго. Во-во-во, шатається. А, там ще ж один підшипник, там їх два. Юр, ні, це ж тугенько, треба вибивати. Получається. Ну, воно жде два підшипника, що воно. Треба сюди, получається, ну, накрутити чи болти, чи, або по це, в центр, треба этот, знайти конус зараз, Юр. Так, ну що ж, все у нас нормально, сальничок прикупили, да. Який він у нас тут? 2,2 на 75 на 100. Бачите розмір сальничка. Кому потрібно буде, може, зараз скажемо вам, підшипнички, розмір, о, отак, отак, 263-212А, два штучки, виходить, і ще один, якщо трошки підтертий напис, ну, я розрізнюю 23-10КМ. По-моєму, отаке, да? А ну, от подивись сюди. 23-10КМ, вроді. Да. Да? Да, да. Отже, дивіться, хлопці, цікава ж річ, да? Як і в нашому випадку, що з правою, що з цієї сторони на даний момент, винуватий просто, ну, винувата просадка підшипника, ну, тобто відпущення його трошки, да? І від цього з'явився деякий там люд, шат там, люфт, шат трошки, і сальничок пустив мастило і показав нам, що у нас тут щось не так. Підшипники назвали все рівно вам для довідки, ну, може, і нам може знадобитися, коли, може, вам, дивіться. Але, я ж кажу, підтікання мастила не є показником, що у вас там проблема із підшипниками теж, що їх треба міняти. То рекомендую, ну, мати, скажімо, в запасі сальничок, да, розібрали, подивились, ну, якщо вже так сталося, то купити тоді підшипники, бо, якби, ціна ж їх теж, якби, я підозрюю, що не маленька. Дивіться, до чого ще, зараз, підожди, як ми впевнилися в тому, що підшипники були відпущені, ось, дивіться, оце внутрішній той підшипничок, дивіться на ньому, ось, блищить все. Терло його. Ось, не видно. Є? Немає. Нема наработки? Ну, просто, просто. Ну, може там... Церкальце натерло. Да, церкальце натерло. Ось напис трошки залишився. Це той самий оцей 212-й, як я казав, ну, да? Так, як оце. Як наружна, так і оце ж внутрішня частина. Внутрішня. І ось на конічки, на самій, теж видно оце ж. Він отак ставиться, виходить. Він відпустився і трошки там, значить, на мікроуровні, скажімо так, менша приживна сила була, і він оце стер собі оцей напис. Тобто це прямо свідчить, що ми праві, в частності, ну, побачили, що підшипники нормальні. Давай. Підшипники нормальні, а просто відпустилось це все діло. А що ти цей будеш перевіряти? Вручну потім піджимати. Ну, така яга. Ти на якому зараз? На двоєчки чи? Так, да, двоєчки. Дивись, не зривай їх, бо чи зірвиш. Бо у нього дурі хвати. А, компресор не включали, бо вона включить буде потім. Ну, нехай ще гляне. А ну. Та ні, я бачу, що... Ну, це я трошки не дотримав. Ну, так. Да.
Та ні. Нормально, да? Ні, може для таких треба одиничку ставити краще, щоб не зривати. Для восьмерки. Чи нормально в них прочність? Ні, ну ці на двоєчки треба буде зажимати, на 10 по-любому. Так, що ми збираємо, хлопці? Збираємо, де этот вал? Ось вал. Ну, коротше, ми ж все промили солярочкою, все. Рекомендую працювати в резинових перчаточках. Ну, любого виробника я не пропагую. Це просто я навіть не знаю, як їх звати там, ті перчатки, не суть то важливо. Рекомендую працювати саме в резинових. Що руки солярки не будуть воняти, що ви їх не палитимете свої руки солярою цією, яка зараз, і все інше. То рекомендую витратитися і купити собі перчаточки. Значить, що ми, підожди, даже ж розкажу. Вал вставляється з цієї сторони, один подшипник у вас уже стоїть, сальник там на місці стоїть. Дві отаких розпорних шайби у нас тут стояло. Ми їх назад і вставляємо. О, браса. Підшипничок. Ось так. Це треба якось вище, мабуть, да? чи нижче? А, нижче. Він вже встав. А, так і стоїть воно ж. А, прижимається шканічки. Все, я чуть туплю вже. Канічку ставимо назад. До речі, ану, переверни. Зараз попробую. Переверни. Держи, подержи. Ну, ти на трещину? На обід. Ні. На обід. Ну, тільки не так дзвеніло, коли держали на валу. А, я думав, це як ці. Провіряють ото колеса на ЖД. Та нічого тут провіряють. Нічого тут провіряють. Так, стоп. Надо ж прокрутити, наверное, щоб ще ж канічка стала, поняв? В чому прикол? Ми якраз промазали. Ну, ми зараз зажмемо зуби ж ото, да? Надо відпускати. Чи б так хоче. Сламати хоче. Що, прокрутив? Во! До речі, як бачите, якщо закручувати, то треба ж слідкувати за тим, щоб канічка ж зайшла не зуб на зуб, а між зубами. Бо це ж бачите, ми почали закручувати, воно уперлося. І тепер потихоньку його піджимаємо. Давай, як на підстопі. І пішов далі на сотий круг. На сотий круг. Чи ні? Вверх поверх. Стой, пробуй канічку опять. Наверное, щось мені не нравиться. А ні, крутиться, да? А давай оцей попробуй. Щось якось тугенько вроді, да? Низ. Низ, наверное. Низ, наверное, здається. Та ні. Ну, у тугенько ж кольцо. Так, кольцо. Ні, ну мені кажеться, тут зараз здоровий зазор. Бач? О, перетянуло тільки що трошки. Хорошо витирай, бо спеціалісти скажуть, що це за ремонт. Що навіть не витерли стару мазуту з колеса. Вилипне пиляка, потім буде нормально. Вирівняється. Це этот. Догруз переднього моста. Наоборот, поставити шире базу. Кого? Зачем тобі шире база? Ти бризкати будеш, блін, кукурузу і що буде? Юра, не чуди. Нас ми чудимо, але не в такому ж плані. Що, вище треба, може, ні? Да. Донкрат. Угу. Ну, я на одну ручку накину. Ну, він моє просів трохи. Ай, блін, спав. Хоро. Давай, ти ж здоровий, що ти? Не можеш колесо знайти, чи що? Та не бачиш нічого. Давай, я морально з тобою. Угу. Давай. Оп! Ти скажи, я буду опать, коли треба. Оп! Проворачуй. Давай, ну підожди, я одною рукою може придержу якось трошки. Во! Видав? Ну так бачиш. Все то діло. Що таке? Що? Щось не стає. Не те колесо, мабуть. Навірно. Треба друге якесь. Неси друге. Крючочок сюди. А, правда, яке ж друге, вже с'юм, що дисків не залишилось навіть передніх. Нема що і приміряти навіть. Так що фокус не вдасться. Хіба зловола треба йти знімати, провірити. Там теж ж, там 8 шпилек чи 10? Мені кажеться, більше. Більше шпильки? Я не пам'ятаю. Там розмір, мабуть, да, більший. Та навіть. Ну, там ж метал китайський, знаєш, пластилін же ж там метод. Вони ж ото ж і толще ж роблять. Бо там пластилін. Ну, короче, наживляй пока. А мы ось... Ого, а что? Не откручивали сюда? Не, ну я же их проверял уровень и все. Ты знаешь, так неудобно и дивиться и в камеру, и сюда. Получается, а ну, деться, а дай мне щетку. Получается, казна що.
Тихонько. На скільки ти? На п'ятерку? Ну, так. А ти отцентрував його чи ні? Зараз отцентрував. Чи воно вже отцентрувало? Ти ж. На ще на монтажку тобі треба роботи. Угу. Так, а ну, этот. Що ти ще? Ну, і тепер от провірич ручну. Хорош, хорош, хорош. Юра, шпильки зараз дзінь-дзінь і все. І прийдеться опять розбирати, щоб шпильку вставити. А ну, візьми вручну, скажи. Та, Юр, головку я мав до візьми. Я понял. Хорош, хорош. А ну, провірить, скажи, що ти. Як воно. Ну, в принципі, я думаю, цього даже сили цієї твоєї хвати. А де нам этот люльковий наш? Зачем? Не надо. А ну. Держи, крепень. Не могу. Ну крепенько. Ну. Та все, все, все. А ти ж откручивай, ти чим його будеш, як надо буде? Ним же, да? Нічого тут откручу. Ні-ні-ні, хорош. Ладно, дай поворот крути. Чим ти будеш откручувати? Ну, цим рукою. Ручну? Ну. Йо, ну він же ж максимум, типа, 570 ньютон. Ну да. Слышиш, бери, ну, наверное. Открутить, пока да, не проржавіло. Да, а ну бери откручу і став, може, на четверку, я не знаю. Да, ну, откручу. Зараз затягнути і мати отак. Да? Да. Потому що ми потім його не снімемо. Став четверку, не? Четверку? Ну, нас подкручують. Ну, подкручу, да. Хорош. Ну давай дві, щоб я время не тянув. Страшна техніка. Ну, 4 став. Попробуй, давай 4. Все? Угу. Хорош, попробуй ці дві сразу. Що воно вручну тепер? Це вроде дуже багато. Ну, получається. Ну, то ж 570 ньютон. Попробуй на затяжку. Попробуй на відпуск. А ну, пробуй на відпуск. Опа. Ну, нормально короче, це, Юр. Короче, четверка нормальна. Да, 4. Да, і нічого тут перевіряти. Я рибу, вот это техника, а то... Хорош, хорош, вот он, наверное, раз и, знаешь, вот так. Так, ну а мы вот таким приблизно чином, таким нагнетачем стареньким, заливаємо масло и все. На цьому, в принципі, я зараз буду і завершувати, бо відео вийшло таке, не коротке, це точно. Сподіваюся, що вам комусь буде цікаво. Цікаво почути вашу думку в коментарях на рахунок цього. Ну, а ми далі. Гайки крутить і працювати. До побачення.